Доброго здоровечка. Сьогодні у нас шостий ефір. Ефір по плану кожного тижня виходить у нас приблизно в середньому два ефіри. Але сьогоднішній ефір дуже такий соковитий, а саме запитаннями від тих користувачів, які вже пробували щось у спорті, яким щось не вдається, які хочуть реалізовувати себе в більш такому перспективному руслі. Тобто, якщо робити зміни, робити їх кардинальними. І для тих, хто хоче взятися за свою трансформацію вже сьогодні, спалити жирок, набрати м'язову масу, все рівно ці запитання, вони торкаються вас. Тому, хто додивиться до кінця, той буде знати, як ефективно зробити так, щоб ваша трансформація була легкою. І зараз я зачитаю ті запитання по старій схемі, звісно. Так, значить, у нас перше запитання від Артура. Я працюю на біцепс, а він не росте вже більше півроку. Що робити? Артуре, є така штука, я тобі скажу навіть деталізовано, як зробити так, щоб пішов прогрес. Бо, я так розумію, ти працюєш на травку. Да? Ну, в більшості випадків це антигормональні якісь тренування, ну, тобто ти не додаєш якихось додаткових гормонів. І як компенсувати все-таки цей ріст того м'язу, який в тебе відстає? Тобто ми з цим поговоримо. От. Я просто не знаю, як зачитати такий коментар, але тут дуже самокритика. Хлопець пише, я жирний, з чого почати, Ростик? Я в паніці, будь добрий, приватно. Ну, звісно, анонім. Привіт, привіт. Тут третє запитання від Андрійка. Андрійко, Андрійко. Я хочу пропорції, а не багато м'яса. Як повільно почати. Вага 71, ріст 187. Ну, ріст чудовий, вага, в принципі, в межах норми зараз, ну, дрищ. Тому ми, Андрійко, тобі допоможемо. Допоможемо, як все-таки почати тобі саме по масонабору. Ходжу в зал 5 разів на тиждень. Змін майже нема. 4 місяці пройшло. Чи варто почати? Чи варто чекати? Женя. Женя, тут палка двох кінців, ми поговоримо про деталі. Привіт. О, знову ж таки, анонім, Ростик, була вагітна вже третій тиждень після неї, типу після вагітності виходить, чи можу долучитись до тренувань в твоєму клубі? Зразу скажу, що, на жаль, три тижні, там, це період взагалі маленький. Привіт-привіт. Три тижні період, ну, реально маленький, і я розкажу причину, чому я не рекомендую почати саме жіночці, яка народила нещодавно, так? Тепер проходимо далі. З грошима важко. Запитання знову від Жені, так? З грошима важко. Чи можу я зробити форму таку, як в тебе? Женя, хороше запитання. Насправді, коли почав трансформовуватись, тобто я взагалі не знав, що можна і, в принципі, в дешевому форматі робити трансформацію, я тобі розкажу більш детально, як все-таки обійти систему, та? Там дорогий лосось, там вагова ікра по пів кілограма в день, та? Ну як можна змінити це все. Тобто, одне, що буде виносити тобі кошти, це, напевно, спортивне харчування. Воно не з дешевих, але ефективність його дуже висока. Настрій дуже хороший, дуже хороший. А у тебе як настрій? Привіт. Значить, запитання ще від Назара. Я боюсь, що сам не впораюсь в залі. Як я буду знати, чи не помилюсь? Це новий учасник, тобто який вже десь підключається завтра-післязавтра у клуб сексуальних тіл. Це запитання задаю часто. Тобто, як ти в онлайні зможеш проконтролювати, чи я правильно роблю вправи, чи ні? Це дуже хороше запитання. Я його деталізую для тих, хто, в принципі, не знає, як онлайн трансформовує і який плюс саме онлайну серед інших офлайн таких тренувань, ну, тобто супроводу. Я розкажу. Ну що, почнемо? Почнемо з запитань. Як вам запитаннячка? А, друзяки, ну поставте плюсики, якщо запитання були реально класні і десь доторкається до вас. От, одне хоч з тих запитань по набору м'яса, та, чи по спаленню того жирка, який потім кусає кожного разу, коли дивитесь на себе у дзеркало. Тобто, якщо у вас десь питання схоже, плюсуйте. Якщо немає схожих запитань, але вас щось наболіло, пишіть у чат, спробую в період трансляції відповісти вам. Трансляція не буде довгою, тому соромитися, я думаю, не варто. Якщо є запитання, потім тільки завершується трансляція, зразу сипеться купа повідомлень у Direct. Ну, тобто, давайте, не соромтесь, пишіть зразу сюди і обговоримо. Я працюю на біцепс, а він не росте. Вже більше півроку. Що робити?
Артур, дивись. Локально м'язи дуже рідко ростуть. Тобто, щоб ти розумів, якщо ти тренуєшся без фармакологічної підтримки, а саме гормональних препаратів, тут важко локально тобі дати орієнтир на якийсь м'яз, наприклад. Вони працюють суцільно. Тобто, якщо ти дивишся на атлетів, які працюють на тураху і мають гарну структуру, тобто в них десь є пропорції. Не може бути сильна спина, слабкий біцепс, бо він є асистентом прямим, коли ти працюєш спиною. Не може бути слабкий трицепс, коли ти маєш хороші груди, бо він також є асистентом. І тут важливо зрозуміти, що скоріш за все в тебе відстає спина. Тобто ти не зможеш мати біцепс, бо організм працює в пропорціях, розумієш? В нього є такий момент пропорційності. Щось виростає – компенсація. Щось падає – компенсація. Тобто постійно такі коливання, вони будуть приводити до того, що ти будеш мати той об'єм бажаний. Але, на жаль, ти не будеш його бачити, якщо в тебе, наприклад, група основна м'язів, спина буде відставати. Є момент, що це гормональний рівень. Тобто, якщо в тебе взагалі глухо зі всіма групами м'язів, тоді, на жаль, ти змушений перевірити в ендокринолога свої гормони, тобто саме рівень гормону тестостерону і гормону росту. Більшості учасників, які з надлишковою вагою, у них гормон росту заповільнюється, і також тестостерон. Причиною того є інсулін. Чому? Тому що в тебе попадає глюкоза в кров, автоматично цукор утилізується нашим гормоном інсуліном. Інсулін також і забиває трошки в просторі тестостерон і гормон росту. І ти потім думаєш, блін, та я стільки їм, я стільки харчуюся. Але що ти їш? Ось тут питання, яке потрібно собі задавати. Тому дивись, є два варіанти виходу з тієї ситуації, що в тебе не росте один м'яз. Тобто, виключно ти тренуєшся на тураху. Тобто, тобі треба подивитись на свою спину. Якщо в тебе, наприклад, не росте біцепс, ти дивишся на свою спину. Якщо вона в тебе реально слабенька, тобто ширина спини, тобто самі прокрилка, вони не виділяються якось, або товщина спини слабенька, попробуй зробити так. Пробуєш собі будувати програму з акцентом два рази на тиждень саме спина. Але, увага, не силові тренування. Силові тренування повинно бути компенсовано статичними тренуваннями. Тобто, статодинаміка, своєрідний тренінг до 45 секунд, коли ти пампиш себе і ти робиш до печіння. Тобто, таким чином ти забезпечуєш судинами і капілярами. Зарко, здорова, привіт! Ти забезпечуєш капілярами свої об'ємні м'язи, і потім силовий тренінг додає їм якраз форми, а капілярчики, статодинаміка додає там судинки, капіляри, щоб вони забезпечились кров'ю. Бо не факт, що ти накачаєш постійно на силових. Навіть, напевно, ти відчував, колись ти просто валиш на силових, а потім вже не можеш. Тобто в тебе фізично, по-перше, нервова система падає нижче плінтуса, а по-друге, ти автоматично не відчуваєш себе в комфорті. Тобто ти вже не можеш і в зал приходиш такий, ну блін, знову прийшов в зал, да? Тобі треба міняти. От саме статика силові, статика силові. А чому неправда, Назар? Скажи мені, будь ласка. Це якраз цей тренінг, який я постійно впроваджую собі зараз, от вже скільки часу, десь третій місяць. Я міняю, наприклад, тиждень я працюю ноги на силовому форматі, а тиждень я працюю на такому динамічному форматі. Ах, підколієш мене, Назар, так? Каже, неправда, а це правда. От жук. Ну нічого. Друзяки, так, значить дивись, Артура, що тобі зробити? Біцепс в тебе виросте, якщо ти подивишся на свою спину, вона насправді слабенька, тоді ти знаєш, працюєш над спиною, валиш її, довбеж її. Я сумніваюся, що в тебе велика спина, якщо слабенький біцепс. Да, Назарко, я так і зрозумів. Мой врач сказав мені, що із-за того, що у мене вже 30, я не зможу похудіти. Поспуганий, ну все же. Вопрос глупий, ну все же. Свята, дивіться, хороше запитання. Лікарі завжди нам говорять такі страшні штуки, на жаль. Ну, якби це не мотивує, але якщо ви вперта людина, ви підете їм насупротив. Він десь мав на увазі, що гормональний рівень, у вас не такий, якісь цикли міняються. Але якщо змінювати харчування, додати фізичне навантаження, повірте, ви будете почувати себе набагато краще, набагато приємніше. І жир ваш, який у вас є, я не знаю, але все рівно він буде опускатися. Звісно, не бажано опускати його нижче норми 20% для жінок, ну, тому що ви жінки, вас так запрограмовано ДНК. Ну, не ДНК, я скажу трошки грубо, та? Просто структура ваших гормонів десь забезпечує вас жиром більше, ніж чоловіків. Це правда, але щоб позбутись, наприклад, зайвого жиру, який завалив за 20%, це не є проблемою.
Тому я думаю, що для вас це буде тільки як плюсова мотивація. Саша, а взагалі, яка ціль твого бігу? Просто я завжди це питання задаю. Ну, навіщо ти бігаєш? Мені цікаво просто дізнатися, щоб я дав тобі більш конкретну і конструктивну відповідь. Я хочу про форму. А, друге питаннячко. Добре, Артур, дивись, ну ти зрозумів, тобі треба додати, подивитись на свою спину, побачити, наскільки ти вже в діапазоні того свого росту. Якщо спина відстає, додаєш спину і починаєш валити. Якщо ти не бачиш його росту, додай також інші. Є динаміка, є статодинаміка, є силовий тренінг, тобто ти маєш комбінувати, на який тренінг відгукується найбільше твоя група м'язі, яку ти хочеш. Саша, дивись, я тобі скажу, якщо ти любиш футбол, ти маєш розуміти, що ти витрачаєш велику кількість калорій, тобто і займаєшся ним, зрозумів. Ти маєш себе забезпечувати корисними калоріями, по-перше, перед футболом, після футболу поїсти, щоб твій організм не спалював твоє м'ясо. Це важка праця, звісно, тобі би я рекомендував додати собі БЦА, таку добавку. Це 3 амінокислоти, ліцин, валін і золейцин, які допомагають від катаболізму твоїх м'язів. Тобто в своєрідному такому, от якщо описати це більш детально, вони захищають твій корсет, щоб він не був спалений гормоном кортизолом, який виділяється при дуже довгому такому стресі. Тобто, коли ти відчуваєш довгий стрес, він якби допомагає організму, наповнює його енергією, але він бере, на жаль, своїх м'язів і в подальшому з інших органів. Тому впорядкуй собі, будь ласка, тренування і тренуйся таким чином з нормальним харчуванням хоча б. І не знаю, звернись до нас, якщо ти хочеш дієтологію під свій типаж, ми, в принципі, розрахуємо, який калораж на твою вагу зараз потрібен, випишемо ті продукти, які оптимальні, і ти зможеш вже побачити. Тобто Василь, я думаю, допоможе тобі в цій штуці. Це не буде безкоштовно, зразу кажу, але якщо ти хочеш зайнятися цим серйозно, інвестиція має бути в тебе чіткою. Хочеш – приходиш, хочеш – не приходиш. Просто якщо є ціль, тоді ти знайдеш будь-який вихід. Так, значить, Артуру я відповів на запитання на рахунок його біцепса. Ну, біцеп всі пацани хочуть накачати, якщо так. От, добре. Тут анонім. От це питаннячко, воно справді дуже болюче. Я жирний. З чого почати, Ростик? Я в паніці. Будь добрий, приватно. По-перше, ти не жирний. Ти просто об'ємний, та, скажімо так. Тому що не факт, що ти схуднеш, ти будеш собі подобатись. Я тебе зразу так трошки порадую, тому що ти, по-перше, чисто з психологічної точки зору, чоловік, він коли здається більший від іншого чоловіка, тобто від конкурента, від більшого об'ємніший, навіть якщо не брати там корсет м'язовий чи ще щось, він здається собі більш таким перспективним, класним, вище по планці, так, стоїть. А коли він ходає, він стає знов-таки маленький проти всіх, ще коли всі в куртках грубих, та, і ти відчуваєш такий дискомфорт. Насправді, і багато людей, які психологічно десь багато наїдають, вони так стають сильнішими візуально. Але, на жаль, це не є позитивно для їхнього організму, тому що організм привик до балансу, а тут баланс, на жаль, порушений в негативну сторону. Бо позитивну сторону – це м'язевий корсет, а жировий корсет, на жаль, це негативну сторону. І вони потім отримують велику кількість неприємних штук. Через те, що, звісно, не просто так вони це отримують, а через неправильний раціон харчування або також періодизацію харчування. І це є проблемою. Але якщо ти все-таки жирний, ти хочеш почати худнути і чомусь ти в паніці. Я не знаю, ну в принципі, в мене хлопчик в клубі сексуальних тіл прийшов, там вага за 100, там 135 була приблизно. Якось паніки в нього не було. Ну я не знаю, скільки ти зараз важиш, але я думаю, якщо ти більше важиш, то ну, справді паніка буде твоя оправдана. А якщо ти менше важиш, ну не варто навіть паритись. Просто тобі потрібно підійти експертно до цього. Багато людей би зразу тебе кинули на якусь дієту жорстку, там туди-сюди. Він у нас не встигає все з'їсти. Він у нас тренується, вибудовує собі свій корсет м'язевий спочатку. Ну вже пройшов цей цикл. Місяць ми з ним будували м'язевий корсет, щоб коли він схуднув, він не був дрищом, щоб він взагалі укріпив свої м'язи, щоб серце його укріпилось трошки. Да? Ми тоді працювали по силовій схемі. Добавили там хорошу дієту, яку він, звісно, не встигає їсти. І він худає. Півтора місяця навіть не пройшло, то 12 кілограм приблизно було спалено. Ну, з них десь 6 кілограм жиру.
приблизно. Ну, це я говорю, бо вода зливається, виходять різні всякі бек-ефеки з твого організму. От, а потім і жирок палиться. Десь половина з тої ваги, я думаю, що це жировий. Не більше. Тобто 12 кілограм звучить круто, але ми в нормі спалюємо десь кілограм на тиждень, не більше. Тому що більше, на жаль, це шкідливо. Ось так. Тому не хвилюйся. Якщо ти вирішив і хочеш почати, що тобі почати? Почни спочатку з повільного зміни раціону. Тому що твій раціон вибудував те, що в тебе зараз є. Не тільки те, що ти їсиш, та? Ну, це основа, звісно, але періодизація. Ми деколи приходимо, там голодні цілий день, бо нам на роботі забігались туди-сюди, вліво-вправо, туди пішли, там-там-там, перекусили якусь булочку, якийсь там чізбургер, гамбургер, срамбургер, перекусили, все, ніби якби наїлись. Привіт. І що? Ну, якби нічого страшного, вечором приходиш, нажираєшся нормально, лягаєш спати і все. Твій жирок починає тебе наповнювати, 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 і все відбувається дуже швидко, і ти стаєш жирним. Ну, тобто, і не тільки впливає те, що ти їсиш, а те, коли ти їсиш, якими пропорційностями. Достатньо навіть, якщо ти почнеш їсти регулярно і більш-менш корисну їжу, ти будеш мати її більш таку форму, ну, по-перше, відчуття будуть класні, і форма буде автоматично зменшувати жирові накопичення. Привіт, класно у мене справа. Класненько у мене справа. Дякую, що запитала. Тому почни, по-перше, з повільної зміни дієти. Але без фізичних навантажень я б не рекомендував тобі взагалі братись. Тому що ти будеш худнути, та, ти будеш ставати таким тонкішим, все буде класно, але активності не будуть мати твої м'язи, і вони будуть потерпати від того, що ти на дієті також. Вони будуть палитися, а м'язовий корсет, якщо ти знаєш, він показує признак, що ти здоровий більш-менш. Тобто, якщо людина може наростити великий об'єм м'язів, вона здорова. І це доведено не мною, там я взагалі якийсь базіколо з інстаграму, який веде історію, а це було біологічно доведено, стільки тестів було проведено. Тобто, якщо ви помітили, там багато людей, які там важать поза 100 кілограм, вони, на жаль, не відчувають себе здоровими. Ну, тому що так воно є. Жирові якісь відкладення, вони не дають сильно позитивної риси. Звісно, якщо вони в межах норми. А що таке норма? Норма – це 15% чоловіків, 20-25% жінок. Тобто тоді більш-менш організм сприймає їх нормально. Але якщо не буде сприймати їх нормально, ну, це тоді, коли вони перевалюють за 20 чоловіків, та там 25, і жінок за 30-35. Це вже помітно, такі ожиріння таке хороше, підбородочок такий випирає, і після того людина вже морально йде в спад. От. Ну і так само паралель, коли людина дуже худа, дрищава і немає навіть м'язового корсету, це не говорить, що вона там суперздорова. Ви можете навіть знаєте багато таких людей, в яких просто купа діагнозів від лікарів і ще якісь штуки. Тобто будуйте собі м'язи в першу чергу, а тоді боріться за саме оце похудання, яке ви собі додаєте. Тому, дружище, я думаю, що ти в паніці не будеш, ти будеш бачити, наскільки це все просто, і будеш просто діяти. От це основне, напевно, що потрібно від тебе. Я хочу... А, Андрійко. Андрійко, третє запитання. Він нам задає таке питання. Я хочу пропорції, а не багато м'яса. Як повільно почати? А, правильно почати. Вага 71, ріст 187. Дивись, ти не назбираєш, звісно, багато м'яса. Якщо... Я думаю, що ти не хочеш виглядати як бодібілдери. Я не розумію просто, що таке багато м'яса. Ти тебе дівчинка є. Чи в мене є дівчина? Так, в мене є дівчина. Чи я не так прочитав запитання? Я не знаю. Якщо ти хочеш небагато м'яса пропорцій, все рівно будь готовий, що ти маєш піти на процес такого своєрідного масонабору. Ти запитаєш, що таке масонабір? Ростик, я от хочу об'єм, я не знаю, що це таке, але я хочу масу набрати. Масонабір – це тоді, коли ти важиш, наприклад, лікти 71 кілограм, а їж ти на цілих 76. Тобто там по калорійності, по білках, калораж, тобто дивись, як сам ти там відчуваєш. Дякую, дякую, дуже приємно. А спробуй вгадати, спробуй вгадати. Я буду як дівчата. Ой, вгадай, скільки мені років. О, так що я трошки приватний на рахунок віку, на жаль. Мені 21, я кажу, що мені 20. А в душі 15. Добре.
не буде відволікатись, так. Значить, фішка в тому, що ти маєш їсти на 76 кілограм, друже, ти маєш їсти по калорії більше. І не все в тебе буде йти в м'язовий корсет. Ти будеш ставати трішки товстенький. І незалежно там, чи ти ектоморф, мезоморф чи ендоморф. Ну, тобто, це розподіли правильні, хороші, тільки також треба врахувати, що генетично в тебе є кількість клітин жирових, які впитують твій жирок. І ти можеш по собі подивитись, наскільки ти швидко поправляєшся, наскільки ти швидко ходаєш. І це все якраз вибудовує твій такий ріст. Ти не можеш вирощувати м'язи і бути сухим. Це парадоксально. Тобто ти не можеш забезпечити рівну кількість калорій, тому що ти на дві думки більше зробив в день, і ти вже потратив на декілька калорій більше. А ще тебе оточують стреси, сьогодні більше стресу, завтра менше. Ну і виходить така кругодуб, називаю, так? Бігаєш навколо дуб. Тому не варто зараз тобі навіть там переживати, що ти будеш мати купу м'яса. Звісно, якщо в тебе хороші генетичні показники, хороші, якщо ти маєш можливість тренуватися і вибудовувати свій раціон харчування правильний, ти будеш бачити, наскільки ти прогресуєш. Щоб бути здоровим, тобі, ну, як мінімум, треба буде довго тренуватися або переходити на темну сторону бодібілдингу. Тому не хвилюйся, дружище. От реально, ти хвилюєшся по фігні. Ти зараз, напевно, виглядаєш, ну, більш-менш нормально, тому що 71 кілограм при твоєму рості. Тобі би ще так кілограм 10 м'яса, і ти будеш мати хорошу пропорційність. Все. Ти, якщо дивишся цю трансляцію в Ютубі або в Інстаграмі зараз дивишся, напиши в Дірект, можливо, тебе зацікавить наша умова, тому що якраз шукає одного трищика по спеціальних умовах. Це не безкоштовно в наш клуб сексуальних тіл, але я думаю, що ми зможемо з тобою домовитись. Там ціна така символічна. Добре. Наскільки важлива генетика? Насправді це все так. Знаєш, генетика можна бути для відмазок, типу, ой, блін, там мене генетика стрьома, піду схаваю ходок. Ну, це парадоксально. Тобто ти повинен просто під свою тілобудову, є там довгі волокна м'язеві, та? Є там швидкі, та? Є повільні, тобто ці якраз всі пропрацьовані волокна в тебе повинні бути. Тобто ти маєш міняти тренінг, силовий, динаміка, статодинаміка. Коли ти це будеш робити, ти будеш бачити прогрес, і він не заставить себе довго чекати. Я бачив, коли генетично просто, ну, хилі люди, вони досягали таких результатів, що, ну, всі, хто йшли поруч з ними, та, вони гордили, що не йдуть з тою людиною, а всі, хто йшли, не знаючи цю людину, пускали слюнки і казали, о Боже, я хочу бути таким, як він. Насправді, все можна реалізувати і не потрібно зациклюватись. Да, Тетяна, дякую, приємно. Дякую. Знаю багатьох людей, які зловживають режимом, але мають хорошу форму. Скажи, будь ласка, який режим саме зловживання проходить? Ну, тобто, харчування чи сон? Оце важливо почути. Бо режим харчування можна компенсувати додатковим спортивним харчуванням. Та, опиши, будь ласка, який саме, чого не дотримуються. Тому, Андрійко, все буде в тебе good. Не переживай, м'ясо тебе само не виросте, там не будеш такий як бодібілдер здоровий. Все рівно набереш трошки жирку. Харчування і сон. Дивись, є одна сторона, що вони, можливо, підтримують темну сторону. Ну, тобто вони вживають якісь додаткові гормони. Друге, це те, що вони просто підтримують себе. Вони вже мають корсет, вони його зробили, але вони його зробили в режимі. Якби ти не хотів зараз сказати, що це не був в них режим, вони його робили в режимі. Тому що якщо в них був дезбалансований сон, погане харчування, ендокринна система не змогла би виробити нормальну кількість гормонів, які би забезпечили їхній ріст. На жаль. Тому, як дивитись на дві сторони, або вони спочатку зробили цей корсет і зараз його просто підтримують, а якщо ти на дорогу зробив корсет і натурально його підтримуєш, просто тобі достатньо піти на турнік бруса, активувати свої квадріцепси, біцепси, спину, там, крила, дельти, трапеції, порухати ними, і організм розуміє, блін, він знов їх використовує, треба залишити. Діма, привіт, привіт, я відповім на це питання також. Тому на рахунок твого запитання попереднього, врахуй, що вони можуть бути на темній стороні, або вони до того побудували корсет.
Можеш їх запитати, і ти побачиш, що щось з того є все-таки правдою. Діма, дивись, до якої години найкраще лягати до 12-ї? Ми з тобою вже про це говорили. До речі, Діма – це учасник клубу сексуальних тіл. Ти знаєш, що до 23-ї години, якщо лягти, то взагалі бомба-бомба. Тому що є такий гормон, який керує виділенням всіх гормонів. Та? Не пам'ятаю, як він називається. Чи прожектин, щось в тому дусі. Та, може, звісно, в сні ви обновлюєтеся, ваш заряд, те саме, що ви ставите телефон на зарядку, так само ви лягаєте спати, ви постійно оновлюєтесь. І це оновлення проходить якраз автоматично, майже всі клітини обновлюються, та виділяються ті гормони, які впливають на спалення, особливо у чоловіків, тестостерон, гормон росту після силового тренування, там жирку немає шансів. Не тільки, коли ви бігаєте на бігу доріжці, спалюється жир, але також він спалюється, коли ви спите. І скільки годин треба спати мінімум? Дивись, Діма, тут все залежить від генетичності. Та? Взагалі є оптимальне рішення для всіх. Це десь 8 годин приблизно. Бо сам розумієш, чим ти стаєш більший, масивніший, чим тебе більше м'яса, тобі треба виспатись трішки більше. Ну, тому що ти маєш все в збільшеному розмірі, а саме м'язові тканини, але органи твої не збільшуються. І все-таки їм треба зробити щось, два рази більше, там, чи півтора рази більше. Якщо ти там поправився з 50 на 75, відповідно, на півтора рази вони працюють більше органи, і часу на це також треба більше. Якщо ти більш-менш нормальної форми, там 1,80-1,82 важиш і важив довго, тобто ти можеш спати собі 7-8 годин в цьому оптимальному режимі. Тому немає чітко, там маєш спати 9 годин. Просто завжди вимірюй так, щоб ти, по-перше, не був сонний і не пересипав. Тобто сон більше 10 годин, він, на жаль, вже є шкідливим, тому що гормон кортизол, який виділяється, щоб тебе збудрити, та? Ну, ти його просто глушиш, стаєш, якби ніби бадьорий і не бадьорий, і сонний, і виспався, і 10 годин поспав, але толком і не виспався. Збій кортизолу і все. Так що кортизол – це не тільки такий поганий дядько, який руйнує ваше м'ясо. Він хороший. О, по поводу сна, може не спалює на набор віси? Так, може, відповім, скільки часу буде триматись м'язева маса без фізичних навантажень. 2 тижні. Це не суть фізична... Дивись, м'ясо тримається... М'ясо, щоб ти розумів, є саркоплазма, оболонка. Оболонка, в якій збирається глікоген, тобто глікогенове депо. Твоя швидка енергія, яка відновлюється автоматично. Першим, що ти в тренуванні використовуєш, це креатин. Далі АТФ. Потім де глікоген. Все. Тобто глікоген – це є такою основою твоєї енергії, довгостроковою. Десь ти чуть не поїв, все, виділяється глікоген починки, забезпечує життєдіяльність твоїх органів. Але твій організм не придурок, він розуміє, що все глікогенове депо не спалить. І коли ти голодний більше 2-3 годин, включається гормон кортизол і палить твої м'язи. Бо він не може взяти глікоген з м'язів, бо вони локально працюють. Тобто попрацював над біцепсом, локально автоматично знімається глікоген з депо біцепса. От. І прес, так всі інші органи твої. Тому буде триматись м'язова маса 2 тижні по причині того, що буде зменшуватись глікогенове депо. Організму не треба таких, знаєш, друзів, от які приїжджають до тебе, наприклад, додому жити, живуть за твій рахунок, там, за твої комунальні послуги не платять, харчуються з твоєї їди, там, не знаю, використовують електроенергію, інтернет, тобто тобі такі друзі нафіг не вперлись, та? Ти їх довго, швидко попросиш піти десь погуляти. Так само організму. Він дивиться, ну от клітинки реально зараз не працюють. Ну який йому прикол їх тримати? Тобто він починає вже їх, а енергію вони то беруть, тобто ти повинен їх забезпечувати. І він бачить, що ти не використовуєш і може зменшувати твій об'єм. Та, я проходив курси і не одні курси. Якщо тебе цікавили, саме які, напиши в директ. При натуральному тренуванні. Ну так, тут саме головне при тренуванні натуральному, ти просто трішечки зменшиш об'єми. І щоб їх не зменшувати, ти просто даєш собі додаткове тренування у день і працюєш постійно. Постійно працюєш, хоча б 20 разів підтягнувся, там поприсідав 20 разів. Небагато потрібно. Зовсім небагато. Просто організм має зрозуміти, що ти виходив і тренувався, навантаження було, значить депо має бути. Ну, тобто така логіка повинна бути. Як швидко? Супер. Питання взагалі чудове. Максимально швидко. Ти, напевно, бачив, що люди, які там були в залі, мали гарну форму, спустилися до менших об'ємів, приходять в зал, тобто вони називаються м'язовою пам'яттю.
Та просто фішка в тому, що клітини стають пустими. Клітини самі не вмирають, вони стають пустими. І вони потім швидко наповнюються. Наповнюються. Так як от ти, наприклад, на якійсь фермі та забезпечуєш корів водою. Забезпечуєш, тебе корів стало менше. Та? Ну і відповідно води ти всі в каністри не наливаєш. А тут виходить так, що вже ти купив ще партію корів, автоматично тобі треба більше води, щоб їх забезпечити для життєдіяльності, і стає все більше, більше і швидше. Ти вже знаєш, як правильно наливати в ті цистерни. Тобто в тебе вже механізм налагоджений, ти швидко все відновлюєш. Так само організм. Він все пам'ятає. Просто клітина твоя стає порожня, і туди тільки заливається все необхідне. Тому і швидко повертається форма в тих людей, які довго не тренувалися. Так, а тепер щодо питань, які були в приват. Ну, значить, Андрійкові я відповів. Ростик, через який проміжок часу після початку тренувань в залі будуть помітні перші результати при наборі маси? Якщо ти почав не тільки тренуватись у залі, а почав робити це свідомо, тобто ти по своїй статурі виділив, що в тебе там силові тренування слабенькі, там твої ефективність показників, там виносливості слабенькі, будуєш собі програму тренувань, підбудовуєш під неї правильне харчування, там, щоб на 5 кг більше в середньому було калоражу. Ти нормально починаєш спати. Не так, щоб ти засинав там під телевізор, просинався 6-5 ранку. Має бути так, щоб ти повноцінно лягав собі спати, сам прокидувався, без будильника бажано. От. Харчування додавав, ну, як мінімум, ті калорії, які необхідні, і в чистому, тобто в якісному виді. Не просто бургер з'їв калорійний, який швидко тобі почне давати жирок, а те, що потрібно вибудовувати з якісних структур. Там гречка, вівсянка додаєш. Там є багато-багато структур, я тобі всі зараз не перерахую, але має бути три пункти. Їда, тренування і сон для ендокринної системи. Тоді ти будеш бачити перші результати вже десь через 3 тижні тренувань. Якщо цього не буде, ти можеш ходити роками. На жаль. І результати будуть мало помітні. Це так, як в мене було. Я 9 років ходив, постійно думав, да, виросту ще десь якось там, не підріс. Ну, але коли вже рік перейшов той щебель, коли мені стукнуло 20, я думав, що за фігня? Щось не росте і не росте, щось не то. Потім, та ладно, це виросте. Думаю, блін, а це ж від маски в мене вже звучить стільки-то років. Ага, і не виростала. Тобто я подивився на свій раціон, там Василь, дієтолог, допоміг мені подивитися такими тверезими очима на це все. Я зрозумів, повна хрінь, вибач за слово, і почав трохи трансформовуватись. Правда, це приносить багато жертв. Я тоді прийняв чітке рішення про дохідність. Тобто це перевести в дохідний продукт. І також поставив собі чітку ціль, дедлайн. І в мене виходу не було, я тоді почав валити ковбасити як ненормальний. Розслухати всіх, хто в цьому розбирається хоч крапельку. Дивись, силові і м'язова маса, вони пропорційні. В принципі, м'язи, вони просто наповнюються, або виростає гліковинове депо, або виростає креатинофосфат, ну тобто креатин в м'язах. Що відбувається? Ти коли бачиш пауерліфтерів, вони працюють на 1-2 повторень. В них дуже сильно забите саме креатинове депо, тобто вони можуть велику кількість зразу за один раз взяти. Так? А коли ти бачиш бодібілдера, такого здорового, десь 2 рази більшого за пауерліфтера, вони в основному виїжджають на глікогеновому депо. Тобто креатин теж є, але вони працюють в багато повторках. Починаючи від 5, там 6 повторень і далі. Тобто це якраз депо допомагає також, саркоплазма вона стоїть більше така, класніша, і митохондрії виростають, все поступово виростає. Тому силові показники, вони не завжди будуть давати тобі м'ясо. Але ти маєш знати, що силові показники повинні бути для того, щоб організм отримав стрес. Тому що організм не знає, скільки ти береш на грудь. 100, 200 чи 300, так? Він відчуває пік навантаження, руйнуються клітини. Оцей польові відчуття після тренування, так? Ти приходиш, там на наступний день тебе все болить, просто ламає. Тоді виходить, що твій організм просто руйнує те, що не витримало навантаження, і потім на це дає компенсовано набір нового. Вибудовує нові структури. І ти стоїш такий, ох, качок. Ха, вся сила в зв'язках. Ну, без зв'язок ти не можеш прийти в зал, от коли ти не тренувався рік, і просто почати ковбасити. Всі, хто приходять в мене в клуб сексуальних тіл, вони отримують анкету, заповнюють. В анкеті чітко написано, коли ти останній раз тренувався, які в тебе були тренування, ага, такі-такі. Ти приходиш і починаєш розігрівати свої м'язи, тобто зв'язки і тому подібні штуки. Тому що прийти і зразу почати силові робити, ну це реально безглуздо. Ти можеш собі потягнути біцепс. По-перше, ти можеш не налаштувати собі техніку, тому що, як правило, тренажери, вони
ну, в тренажері важко помилитися насправді. Коли ти працюєш з вільною вагою, ти можеш помилитися, і тоді буде травма. І тому не варто зразу приступати. Розігрійся хоча б тиждень-два. Бо твоє здоров'я, думаю, тобі дорожче. Добре, запитання від Жені. Ходжу в зал 5 раз на тиждень. Змін майже немає. 4 місяці вже. Чи варто чекати? Ну, чекати не варто. 4 місяці мав бути прогрес. Я не знаю, яка в тебе ситуація, Женя. Чи ти з надлишковою вагою, чи ти худенький. Просто чекати не варто. Тобі треба щось змінити. Подивись, по-перше, як я от говорив нещодавно нашому учаснику. Можливо, в тебе там сон просто вліво-право рухається. Тобі треба його налагодити. А можливо, в тебе все-таки харчування косить. Якщо щось з того в тебе шкутильгає, на жаль, ти не вибудуєш. І ти можеш ходити ще 2-3 роки. Ну, тобто нічого не виросте. І також, як ти тренуєшся. Тобто, дивись, ти мені написав, що ти ходиш в зал 5 разів на тиждень, але, можливо, ти там просто береш і бігаєш, покидав трошки гантельок і все. Тобто тут має бути структура. Повністю я маю розуміти, що не так в тебе. Бо тут зараз, як би кажуть, вилами в воду, так? Не зовсім зрозуміло, але, ну, категорично відмовся від того, що ти робив до того. Все ж тобі треба зробити. Відмовся, тоді результат має в тебе піти. Бо якщо ти не відмовишся, знову будеш показувати ті самі результати. У тебе вже в місяць має бути якась зміна. Тому я відповів на запитання Жені. Я думаю, що більше відповідати на нього не варто. Ще також цікаво, наскільки затримується набір маси щоденні пробіжки, якщо поступово збільшувати дистанції. І не більше одного разу в тиждень бігти на максимум. Якщо ти худий, тоді не варто бігати. Ну, тобто, я, наприклад, взагалі не бігаю. Я не бачу змісту саме в бізі. По-перше, він вдавить сильно на суглоби, на ноги. А в мене вони так хрустять. Я колись дуже багато бігав. Тому подумай, чи, ну, варто тобі бігати. Якщо ти від того реально ловиш кайф, тоді так. Тоді додавай собі його. Якщо не ловиш кайфу, ну, біг тобі не потрібен. Бо він буде, по-перше, твій прогрес затримувати. Якщо ти не будеш покривати його калоражом їди. От. Тому нема змісту, я думаю. Якщо любиш, то можеш бігати там, але перед тим поїж, після того поїж, тобто компенсуй ці затрати. Що найкраще підійде для перекусу між сніданком і обідом? Якщо ти на дієті чи ти на наборі, залежно від цього. Ні, калорії заповнити не варто, розумієш? Якщо ти з'їдаєш, ну давай так, кока-колу ти випиваєш. Випив кока-колу, все, тобто автоматично рахуй собі там десь 30 ложок цукру. А ложка цукру 22 калорії, ну нехай там 20 ложок, та візьмем. 400 калорій швидких, які автоматично десь за 20 хвилин попадають на наборі, я зрозумів. Вони попадають в твій організм і вони мусять кудись бути використані. Якщо ти не маєш, в тебе заповнене глікогенове депо, клітинка не може прийняти, інсулін виділяється, він приходить по всіх клітинах і стукає: «Привіт, тук-тук, тук-тук, може тобі треба енергію? Треба енергію? Треба енергію?» Вони такі: «Та ні, не треба, в мене все нормально». І все, інсулін тоді каже: «Ну, ладно, в печінку, печінка, хоп, в жирове депо». І ти стаєш жирним. От тобі весь набір. Тому краще, звісно, взяти якісну їжу і поїсти просто. Наприклад, навіть той йогурт. Білковий йогурт собі взяв, поїв, але бери без тих смаків. Просто простий йогурт, без смаку, залився ним. Та взяв сирок, там є жиру трошки, але ти покриєш білкову недостатність. Тобто це буде працювати на тебе. Так, на запитання Жені відповів. Тепер розтик була вагітна тиждень після. А вже третій тиждень після. Чи можу долучитись тренування в твоєму клубі? Дивись, на жаль, ні. На жаль, неможливо зараз долучитись. Ну, тому що, по-перше, тобі треба як мінімум 6 тижнів, бо є курсет м'язів, який розходиться, тобто в діапазоні пресу, і тобі треба, щоб він назад сформувався. Тоді ти можеш качати прес і працювати взагалі з вагами. Тому що він, якщо заживе не так, як потрібно, ну, тобто не заростеться, ну, він буде трішки неестетично виглядати, і талія буде навпаки ширшою. А дівчата не люблять широких талій. Тому ні, якщо пройде ще 4 місяці, ой, 4 тижні, ти можеш писати, ми з тобою домовимось про це. Запитання. Зорошимо важко.
чи можу я зробити форму таку, як в тебе? Дивись, я так, це Женя знову пише нам. Я так розумію, що ти можеш зробити будь-що, тобто своїм організмом, головне, ти це захочеш. Якщо у тебе грошей, ну, не фонтан, можна перейти на бюджетний набір. Тобто не обов'язково набирати там на оселецю, не на оселецю, що я говорю, на форелі чи на якійсь іншій рибі. Та? Ти можеш збудувати собі раціон. Наш дієтолог, ми переважно як? В анкеті бачимо, наскільки людина фінансово спроможна, наскільки в неї багатий раціон. Якщо в людини реально ну, з грошима не густо, вибудовується раціон такий більш-менш посередній вартості. Щоб калораж ти впадав, щоб їда була корисна і, звісно, ціни не кусали в гаманець. Бо це все має бути на рівні, все має бути вираховано. Де можна перевірити свій склад організму, місцеву масу і так далі. Я ніколи цього не робив, тобто кажуть, що можна це робити в приватних клініках, а можна робити і в клініках таких. Але попередньо напиши в інтернеті, просто знай собі, де в твоєму районі роблять аналізи. Краще перевір свій гормональний стан, бо я не розумію, навіщо тобі знати, скільки в тебе м'язів, скільки в тебе жиру. Краще знай свої гормональні, тобто подивись, який в тебе гормон росту, скільки мікромоль в тебе тесту. Це важливо. Цей показник я б тобі рекомендував в першу чергу перевірити. Тому дивись, Женя, якщо тебе реально важко з грошима, ти можеш вибудувати це. Просто підійди до цього. Це не буде легко. Тобто ти будеш мати чіткий раціон, чіткий план, ти будеш тренуватися, як всі інші тренуються. Але грошики якби все рівно повинні якісь бути. Якщо тебе реально круглий нуль, ну, ти не зможеш. Тобто є такий базис, який може тобі на тонкий гаманець підійти, але повний нуль грошей ну, не може бути, коли ти хочеш набрати масу або ж схуднути. Привіт! Ох, ух, я вже виснажився з вами тут говорити, друзяки, ох! Вам як? Напишіть в плюсики, якщо цікава інформація, бо ще є останнє таке колюче запитання, я думаю, для кожного. Я боюсь, що сам не впораюсь в залі. Це мені Назар недавно сказав, новий учасник клубу сексуальних тіл. Як я буду знати, чи не помилюся щось зробити, типу на станку? Шкідливо замість двох прийомів запихнути один? Звісно, шкідливо. Тобто організм цього не прийме, і ти будеш мати багато відходів. Тому краще розділяти, порційність робити, друже. Не варто просто пхати в себе, там, ти маєш їсти 50 грам чи 100 грам білка, та? Ну, це я так утрирую, там треба мінімум 200 їсти. Супер. Ти не можеш просто взяти і запихнути, організм твоє просто все не засвоїть. У тебе є якийсь ліміт травлення, тому що в тебе м'язовий корсет росте, органи залишаються такі, як були. Якщо ти не їж гормон росту, точніше його не колиш. Тоді ти починаєш мати приріст. Тобто... Але пропорційно. Дякую за плюсики. Дякую. Шлунок теж, він має здатність розтягуватись. Він буде розтягуватись, тому не варто. Просто розділи прийомі їжі, тобто в нас, як і на дієті люди, вони їдять ну, мінімум 5 раз. Тобто вони ніколи не мають бути голодними, і вони худають. І так само на наборі. На наборі вже на 7 раз, 6 раз, і перекуси мають бути обов'язково. Ти не маєш бути голодний. Коли ти голодний, ти руйнуєш те, що ти накопичив минулого тижня. Апетит в тебе має бути в нормі, тому що в тебе оцей гормон, який, коли ти на масонаборі, тим більше, в тебе стільки глюкози, що гормон, який в пошуках їжі, він не виділяється. Коли, наприклад, людина на дієті, вона потім ходить по супермаркеті, о, боже, стільки всього, і ти вже хочеш, ой, зараз це візьму, і це візьму, блін, а стільки, який смачний худог, оце в них, ну, просто в них таке появляється, да? В них пошук їди формується, включається, такий вмикач, і вони починають бігати за їдою. А коли ти на масонаборі в тебе немає такого глюкозного якогось бажання. Тобто глюкоза постійно є, організму нема чого паритись, гормони в нормі. У нас тут один хорист прийшов, кричить на півзакладу. Не знаю, як мене чути, нормально, напевно. Такий патлатий малий. Зразу видно, що з хору. Я боюсь, що сам не впораюсь в залі. Дивись, я зараз скажу, як ми працюємо. Та? Ми працюємо в онлайн-клубі, а ми супроводжуємо людей тільки виключно в онлайні. Тобто ми не стоїмо біля них, не подаємо їм гантелі, не забираємо в них гантелі. Та? Вони самі самостійно працюють над тим. Звісно, наша ціна набагато нижча, тобто ми десь вписуємося в діапазон такої доступності. Будь ласка. От, і десь люди тренуються самі. Я так думав довго, прощупував, що робиться з тими людьми, які самі тренуються, так?
перше, вони стають самостійними. Бо є ефект, коли поруч біля тебе тренер, та? І ти завжди якби захищений, бо тренер біля тебе стоїть, і ти вже точно робиш правильно, ти не будеш виглядати лохом перед іншими, хто там тренується. Та? Там прийде якийсь качок і дивиться, як ти качаєшся таким поглядом, типу, ну що той дебіл робить? Так. А насправді це просто захист, такий своєрідна оболонка, яка тебе захищає. А коли ти приходиш в зал, тобі є чітка програма, от, наприклад, в нашому клубі, там є чітка програма, людина її отримує, вона дивиться, як правильно робиться вправо, вона дивиться, як робити, наприклад, у відео цю вправу, які є можливі неправильні варіанти цієї вправи. Вона собі вивчає, йде на самостійний рівень, тобто, це розраховано так, щоб вона після того, як вийшла з клубу, далі могла самостійно продовжувати і без якогось такого блоку чи бар'єру, тобто не була прив'язана до нас. Не потрібно, типу, нам платити постійно гроші. Ви раз заплатили, отримали результат, і ми робимо так, щоб ви його постійно підтримували. Бо не факт, ви зараз скинете, наберете собі там все класно, тобто там м'язи чи спалите жир, але потім гіперкомпенсація може бути дуже швидкою, якщо тільки десь збивається режим. Тому ми частково додавали самостійність. І там немає нічого важкого. Стільки наже учасників в клубі, і кожен працює по програмі. Виникали нюанси з одною або двома вправами. Будь ласка, тихіше. Добре? Дякую. Виникали деякі нюанси, що там в людей вправа якась була невідома. От тоді були нюанси. Ну, тобто там, не знаю, які там вправи. Ну, на дельті переважно в станку. Як оце робити? Правильно чи неправильно? Там постановка локті якась. Просив бути тихіше, ходить, волає. Ну. Кучерявка мала. От, друзяки, дивіться, я відповів на всі питання. Якщо у вас ще є якісь запитання, пишіть їх в чат. Я зараз відповім ще на них і буду завершити нашу таку трансляцію. Не знаю, коли буде наступне. Запитання чим раз, тим швидше назбирується. Якщо не буде запитань, просто будемо завершувати. Я вам подякую за те, що були зі мною. З вами було весело, як завжди. А, до речі, якщо хтось з вас десь на найближчий час вирішив вступити в клуб, нас переважно до п'ятниці місць немає. Вчора якраз вступив в Назарку своєю дружиною, це ще питання написав. Вже місця забиті, лише тільки з понеділка. Для тих, хто бронює наперед, можливі знижки, просто пишіть вперед, директ. Роблю я не для того, щоб там відмовити комусь. Мені не вигідно відмовляти. Я роблю для того, щоб якісно пропрацьовувати з клієнтами. Тобто ми не можемо швидко робити там. Програма будується одна день, потім програма тренувань ще день будується. І це все потребує часу. Добре, друзяки, я дякую, що ви були зі мною. Насправді було класно. А, ще хотів зачитати одну штуку. Отримав нещодавно відгук такий. Від Назара, дивіться. Назарко написав. Зараз вам зачитаю, у мене аж до сліз пробирає, реально. Тобто це учасник клубу сексуальних тіл, тренується вже місяць чимось. Скинув він небагато, 6 кілограм, але набрав м'язовий корсет. Завдяки залу і треням я змінюю свій спосіб життя, який до цього був неправильним. Я змінююсь не для когось, а насамперед для самого себе. Я пишу свою історію, нову історію. Бажаю лише, щоб мотивація ніколи не покидала мою свідомість. Я не жалію, що почав наче пізно, 30 років. Я пишаюсь тим, що я почав, ти цьому посприяв. Був наче поштовх важливий у житті. Якась віра була у твоїх словах. А від мене прагнення змін. І змін на краще. Я отримую їх. Сторонні люди кажуть, що я змінився на краще. Гарніше виглядаю. І вони не знають, що я тренуюсь. Значить, є зміни. А віра лише моя. Міцнішає з кожним тренуванням. Тому вперед до перемог над самим собою. Ах, пробирає, знаєте, аж так. Ух, аж, я не знаю, емоції, друзяки. Отак відгукується, такі в нас
етапи тренувань. Він один з тих, хто топово отримує результати, бо він один раз закосячив з дієтологією. Все. Далі він дотримується всього, що йому було прописано. І це дуже круто. У нас багато таких учасників, багато хто дивиться цей ефір, всі хороші. Просто є люди, які ні разу нічого не порушили. І вам просто хвала. Це Андрій, Діма, Назар. Всі-всі-всі. Ви молодці, я поважаю такі кроки, коли ви прийняли рішення трансформуватися. Багато людей пишуть мені там, ой, я тут, типу, хочу трансформуватися, але в мене тут такі нюанси, там, я на роботі, ще там щось. Я кажу, ну, хлопче, якщо ти вже шукаєш відмазки, тоді не варто починати. Ти не плати гроші, просто не починай. Ти просто здашся, все. Коли людина приходить, чітко вона запалена, каже, та, я буду, я трансформуюсь, вона знає, що буде важко, я нікому не кажу, що буде легко. Всі, хто до мене приходять на особисту переписку, після того, як поговорили з менеджером, вони знають, не легко, буде важко, але буде трансформація. Не тільки фізична, але й ментальна. Я дякую всім, хто дивився цю трансляцію, з вами було реально круто, ви така активна аудиторія, я просто час непомітно пройшов, вже 9 година, мені треба їсти, я на білковій дієті, а я п'ю каву без цукру. Тому гарного вам вечора, любіть себе, любіть ближніх, відпочивайте, насолоджуйтесь життям, на що вам мучити себе, просто робіть щось за